У Миколаєві слухали справу Миколи Романчука, колишнього заступника губернатора, якого звинувачують в отриманні хабаря. Вивчали відеозаписи переговорів між чиновниками і підприємцем, з якого вимагали 90 тисяч доларів. За чиновниками правоохоронці стежили не один місяць. На зустрічі з ними директор компанії прийшов із прихованою відеокамерою на одязі. На відео чиновники віддають команди підлеглим оперативно вирішити питання з оформленням усіх дозволів на розроблення вапнякового кар'єра. За таку послугу представники влади зажадали хабаря у 90 тисяч. Під час обшуків у будинку Романчука правоохоронці вивели цілу галерею підземних ходів. В одному з тунелів у сейфі знайшли сотні тисяч доларів готівкою, антикваріат і зброю.